Серйозна ДТП, спасіння жінки та крижане море. Про ці події далі коротко. У аварії травмувалися два пішоходи. У Вознесенівському районі Запоріжжя водій «Опелю» наїхав на двох жінок, які перетинали дорогу на пішохідному переході. Постраждалі отримали травми різного ступеню тяжкості. Наразі їх госпіталізовано. Відкрито кримінальне провадження. Врятували літню жінку. Днями у Дніпровському районі 70-річна жінка, прогулюючись, впала у струмок та не змогла самостійно вибратися. Допомогу постраждалій надали бійці ДСНС. Вони витягли пенсіонерку та передали її працівникам швидкої допомоги. Зима бере своє. На сайті РІА Мелітополь з'явилися ось такі фото і відео із запорізького курорту. На цих кадрах видно, що шар криги утворився вздовж берегової лінії Азовського моря. Через кригу море наразі не бушує, а вода пробивається легким накатом, який сковує лід.